Власне, ми з Андрієм будемо розповідати про наш досвід роботи з візуальними джерелами, з усно-історичними джерелами, які ми використовували при підготовці виставки, до яких ми зверталися, і які ми взяли в основу виставки. Власне, ті джерела і ті усно-історичні свідчення, які були представлені на виставці. Чому розповідаємо про це ми? Тому що робота організації «Після тиші», вона, в принципі, одна із ключових наших тем – це робота з повсякденною фотографією. Ми оцифровуємо сімейні архіви про період Другої світової війни, про повоєнні репресії. Також ми шукаємо, викуповуємо та опрацьовуємо фотографії з інтернет-аукціонів та блошиних ринків. І думаю, що частина з вас знає про наш архів фотографій примусових робітників та робітниць в нацистській Німеччині. Зараз це близько 400 фотографій. Більшість із них вже опублікована на нашому онлайн-архіві Остarbeiterinnen.ua. Але з темою Голокосту складніше, тому що дуже рідко нам трапляються фотографії, власне, в сімейних архівах. Найчастіше вони стосуються, власне, періоду до 1939 року. І так складається, що наші оповідачі часто народжені, або в той період були дітьми, або часто народжені вже після Другої світової, і вони не знають, хто зображений на цих фотографіях, історії цих людей. Або це вже повоєнні світлини, і це теж та категорія оповідачів і оповідачок, які продовжували комунікацію зі своїми єврейськими сусідами, яким пощастило вціліти. І теж, власне, їхні історії вже їхнього життя після Голокосту. Тому очевидно, що фотографії, які ми використовували для виставки, вони походять з архівів. Вже Петро і Тетяна згадували, що це українські архіви, німецькі, Сполучених Штатів, ізраїльські архіви. І ще одна проблема в роботі з фотографіями періоду Голокосту – це етична, тому що ці фотографії дуже часто демонструють сцени жорстокостей, оголених тіл, і питання, як ці фотографії відібрати, як їх репрезентувати, щоб не нашкодити людям, не травмувати їх, але з іншого боку, щоб фотографії, які ми обираємо, допомогли нам краще зрозуміти, хто на них зображений, і як ця світлина може нам допомогти в дослідженні історії Голокосту. Власне, хто ще не має, але більшість з вас вже має цей каталог, де ми взяли таку кількість фотографій і намагались пояснити історію їхнього створення, і, власне, тих людей, які зображені на цих фотографіях. І зараз Андрій детальніше розповість про деякі з них. Власне, про ту роботу, як читати ці фотографії. Так. Загалом можна сказати, що фотографії, які документують Голокост, відомо порівняно дуже і дуже мало. Є ще гірші випадки, якщо ми візьмемо, наприклад, радянське насильство, масові депортації, таких фотографій взагалі не існує. Самого процесу Голокосту, зі збору євреїв перед масовими вбивствами і навіть з вчинення масових вбивств, є якийсь певний набір. Наприклад, Петро показував фотографію з Мізоча. Це є така серія, здається, з 4 фотографій, яка є в кожному музеї, який стосується теми Голокосту, якому б ви не були за кордоном. От я де не був, завжди там є ці фотографії. І вона є фактично в кожній книзі, яка розповідає історію Голокосту в Україні. Тобто це такі вже дуже впізнавані фото. Ми намагалися знайти і долучити до виставки ті, які менш відомі. І я зараз розповім про 3 фотографії, які походять з 3 різних архівів. З архіву Яд Вашем в Ізраїлі, з Бундесархіву, про який згадував Петро, у Берліні, і з архіву управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Тобто 3 абсолютно різні архівні інституції, але всі вони містять якийсь певний набір фотографій, пов'язаних з Голокостом. Попри те, що ми маємо оцей невеличкий набір, кожного року насправді з'являються нові фото. Звідки? Переважно з
з сімейних альбомів колишніх німецьких солдатів, німецьких поліцейських. Тобто, ці німецькі діди в своїх фотоальбомах поруч з фотографіями себе, своїх рідних, своїх товаришів зберігали і фотографії, які документували злочини, вчинені нацистами на території України, в тому числі, можливо, і вони були не тільки спостерігачами, а й винуватцями цих злочинів. Буквально за минулий рік було 2 таких випадки. Перше стосувався фотографії дуже відомої, яка називається «Останній єврей в Вінниці». Як виявилось, це фотографія, яка документує зовсім не Вінницю. Про це історики говорили вже раніше, але не могли чітко її ідентифікувати. Як виявив Матіас Юнгер, не буду поплюжити людині прізвище. Він працював на той час в меморіальному музеї у Вашингтоні, він німецький дослідник, і він дуже чітко ідентифікував, що це фотографія зроблена в місті Бердичів на Житомирщині, на території монастиря, який там знаходиться над річкою, дуже найвища точка, напевно, Бердичева, і там є всередині цього монастиря, в внутрішньому дворі маленьке поховання, на якому написано, що тут розстріляні радянські громадяни, вбиті там німецько-фашистськими загарбниками влітку 41-го року, якось такою типовою радянською фразою, і він виявив, що це фото зроблене саме там. Це фото, де перед ямою, наповненою тілами вже розстріляних людей, над нею стоїть велика група німців, і над ямою навколішках один єврей, якому один з цих німців цілиться в голову з пістолета. Тобто це жертва, остання, напевно, жертва розстрілу того дня. І так як цей історик ідентифікував це місце, йому вдалося в одному альбомі німецького солдата знайти ще одну фотографію, яка чітко зроблена тільки з іншого ракурсу. Інший випадок стосується міста Дубно, це буквально 2 місяці, напевно, назад з'явилося. Теж в альбомі колишнього німецького солдата, але знайденого в Угорщині, в якомусь маленькому провінційному музеї, виявилась фотографія, де дубинських євреїв в травні 1942 року конвоюють до місця масового вбивства. Тобто абсолютно не була відома. І тобто очевидно, що з часом ми будемо знаходити все більше і більше таких фотографій. Але основна проблема в тому, що не завжди ми можемо їх чітко ідентифікувати і контекстуалізувати. Тобто зрозуміти, а що саме зображено, хто може бути на цих фотографіях зображений, які події відбуваються, яка це власне місцевість і так далі, і так далі. Тому що, як Петро згадував, цих місць масових вбивств тільки на Волині, я не знаю, більше сотні, явно більше сотні. Якщо ми говоримо про якісь індивідуальні вбивства, де могли вбити 1-2 людини, це тисячі. І тут більше є про фото, які були використані у виставці. Я хочу розповісти про декілька з них. Перше, напевно, найвідоміше і стосується подій у листопаді 1941 року в урочищі Сосонки, тут і видно сосни, під Рівнем, де 6-7 листопада розстріляли близько 17,5 тисяч рівненських євреїв. І ми дуже чітко знаємо, хто зробив цю фотографію і коли. Це Ганс Пільц, вермахтівець, який працював в управлінні командуючи вермахтом в Україні, тобто такий військовий чиновник і в той же час військовий кореспондент. Тобто людина, яка взагалі цікавилась тим, що навколо нього відбувається, мала власний фотоапарат, і в перший день розстрілу рівненських євреїв він пішов туди спеціально, щоб сфотографувати, що там має відбуватися. Ми точно не можемо сказати, чи знав він на той момент, що це буде масове вбивство, чи якісь інші події там відбудуться, але так як він був такий ентузіаст від фотографування, він вирішив туди піти, але не зміг тоді зробити фотографії через дуже погану погоду. Це відомо з багатьох документів, що в ті дні розстрілів там була дуже погана погода, через це він не зміг зробити фотографії, але він повернувся туди, через 10 днів, здається, і вже зробив кілька фотографій. Це запис з його щоденника, тобто ми знаємо навіть, в який період часу він туди прийшов. Що ми бачимо на цій фотографії, це, власне, місце масового вбивства, вже закопане, тобто це тіла цих 17,5 тисяч рівненських євреїв, закриті ґрунтом, ми бачимо цю величезну кількість ґрунту, яка на них знаходиться. Ми бачимо там також декілька постатей людей. Очевидно, дуже важко без контексту зрозуміти, хто це знаходиться, але Пільца, якого допитували в кінці 50-х років як свідка нацистських злочинів у Рівному, він під час цих допитів пояснив, що це були, він каже, українці, називаємо це були місцеві жителі, навряд чи він питав, хто вони за етнічним походженням, які впродовж оцих навіть більше тижня приходили на це місце і шукали в цьому масі ґрунту якісь цінні речі, які могли залишитися після вбитих євреїв. Що
чи могли вони щось там знайти? Та? Очевидно, цих людей спонукав і деякі такі антисемітські стереотипи стосовно євреїв, які були точно багаті, та? І вони точно мали якесь золото, і ці люди приходили його шукали. Але знаючи практику нацистських масових вбивств, ми знаємо, що людей змушували догола роздягнутися перед масовим вбивством, в них відбирали всі цінності, і я не думаю, що щось там цінне ці люди знайшли. Але те, що вони ходили туди постійно, показує, що це місце, умовно, жило, та? Там постійно хтось був і задовго після того, як вбили цю величезну кількість людей. Ми знаємо із інших джерел, і взагалі, як і Петро сьогодні згадував, що це була досить поширена практика, насправді, що люди намагалися нажитися на єврейському майні, і це було настільки поширено, що з'явилося навіть окреме слово, яке пояснювало цю процедуру. Тут на Галичині, наприклад, говорили «нажидитися», тобто набрати собі якогось єврейського майна, жидівського, за тим, як тут говорили. Інше, що нас на цьому фото може звернути увагу, це те, що вдалині видно будинок. Це теж одна з таких характерних рис, не включай поки, ладно, характерних рис Голокосту в Західній Волині, в Україні загалом. Тобто він відбувався на очах у місцевих жителів. Це не стіни Аушвіцу, це не Бухенвальд, я не знаю, це не Белжит, це все-таки була оця розмежованість між цивільним населенням, між тими, хто чинив ці злочини, намагалися якось приховати, хоча, очевидно, що більшість все одно здогадувалася, що десь ці люди діваються, але намагався бути оцей якийсь фльор секретності. В окупованій Україні цього ніколи не приховували, тим більше, що більшість цих вбивств, переважна більшість, відбувалися в світлу пору дня. Вони відбувалися недалеко від будинків, і, на прикладі Рівного ми там бачимо. Мені здається, рівняни краще знають, що зараз Сосенки це фактично вже в межах Рівного, але на час оцих подій, листопада 41-го року, вони були все-таки на околиці, знаходилися, і це один з таких крайніх будинків, який там був. На жаль, я не знаю, хто там жив. На старих картах довоєнних цей будинок вже є неподалік цього урочища, але, можливо, і можна знайти, хто там жив на той час, але там точно жили місцеві люди. І ми маємо цікаву історію, яку пов'язана, власне, з цим будинком, вже знайдену з протоколу допиту німецького поліцейського, який був на час масових розстрілів біля цього місця. Це трошки скорочена цитата, вона насправді обширніша, і він чітко говорить, що фотографії, які є в папці з фотографіями, тобто це велика папка підшита до кримінальної справи, я можу впізнати будинок, біля якого знаходилось моє санітарне авто. Тобто це поліцейський водій санітарного авто, який знаходився постійно біля місця масового вбивства, щоб в разі, я не знаю, самопоранення чи, може, якогось спротиву можна було надати термінову допомогу, очевидно, тим, хто чинив злочин, винуватцям. Але він наближався до місця масового злочину. Знову ж таки, хтось сьогодні говорив, що оця така людська цікавість. А що відбувається за цих 250 метрів, від яких я знаходжу? Перейду оцей пагорб і подивлюся. Він підходив, і він згадує, що коли він підійшов, побачив, як один з німецьких поліцейських виводить вже з місця масового вбивства, з цієї когорти людей, яких вже розстрілювали, одну жінку. І цей поліцейський, коли вертається, заходить в цей самий будинок, застає там цю жінку. Він розповідає її історію. Знову ж таки, скорочено, він говорить, що це була жінка, близько 30 років, яка йому показала довідку, що вона не єврейка. Він говорить, ніби вона йому показала це просто так. Я думаю, що, можливо, він сам їй спитав довідку, хто вона така, що вона тут робить. Очевидно, на післявоєнному слідстві він такого нічого не говорив. І сказала, що вона не єврейка, яка випадково потрапила сюди, її вона в останній момент змогла показати це німецькому офіцеру цю довідку, я не пам'ятаю, чи вона українка, чи полячка, не єврейка, і він її вивів і врятував. Але в мене, наприклад, немає повної певності, що вона дійсно була не єврейкою. Можливо, це була єврейка, яка встигла отримати якийсь оцей документ арійський, який допоміг їй вижити. На жаль, не знаємо ні її імені, він сам про це чітко говорить, але говорить, що ці люди в будинку знали її. Тобто, можливо, ми змогли встановити, хто там жив, могли б знайти це її справжнє ім'я, але ми знаємо, що принаймні декілька людей тоді врятувалися, і, очевидно, цей німець став свідком одного з оцих порятунків. Тобто, ця історія цієї фотографії, вона вже наводить нас на кілька таких ширших тез. Тобто це основне в цьому візуальному. Не просто продемонструвати, що було місце масового вбивства, ось воно тут знаходиться, і під цією грудами землі знаходяться тіла 17,5 тисяч рівненських євреїв, а спробувати прочитати більше з цієї фотографії. Це те, як ми намагаємося працювати. Тобто важливо не тільки саме зображення, а максимальний комплекс джерел, які ми можемо знайти, щоб дізнатися більше, що на ньому зображено, і, можливо, вийти на якісь інші історії. Індивідуальні, як оцих людей, хто робив фото, хто знаходився в цьому будинку, хто там врятувався і так далі. Якісь ширші про те, які були способи врятуватися не просто під час Голокосту, а вже прямо саме його епіцентр, з цієї розстрільної ями. І виявляється, що одиничні такі випадки були. Ця фотографія знаходиться в Бундесархіві в Берліні, підшита до оцього кримінального провадження
кінця 50-х, 60-х років, де я не пам'ятаю, ми з Петром дивилися, там дуже-дуже багато цих папок, допитів. Звісно, більшість з них говорили, що ми нічого не бачили, нічого не чули. Це говорили, власне, оті поліцейські, які тут знаходились. Дехто з них розстрілював, дехто оточував. Ну, так як фото зроблене пізніше, то ми, очевидно, цих людей не бачимо. Так. Інше фото походить з неодноразово сьогодні згаданого Здолбунова, тієї ж Рівненської області. Теж здолбунівчани не дадуть збрехати, зроблене на сучасній площі автовокзалу в Здолбунові. Ми намагалися, ходили, чи можна точно ідентифікувати, але там трошки частини будинків вже цих не існує, частина вже якось перебудована під магазини, що не дуже чітко можна це вказати, де саме це знаходилося. Але це от ця площа, хто був в Здолбунові, там переходите міст залізничний, попадаєте прямо на неї. На той час це було таке місце і торгівлі своєрідної, і з довоєнних ще часів. Подія, яка раніше не була чітко ідентифікована, і коли Петро працював над своєю книгою, яку він сьогодні показував, вдалося за документами чітко дізнатися дату. Ми вже знаємо, що це 6 вересня 1942 року. І, як самого зображення можемо побачити, що відбувається публічна страта, тому що вона відбувається на публічному місці, знову ж таки, білий день, і в присутності людей. Ми зараз про цих людей ще зможемо поговорити. Найперше, очевидно, що було важливо ідентифікувати, кого вбивають таким часом. Сьогодні було питання від Артема, Голокост від куль. Не завжди ці страти відбувалися з допомогою куль. Повішення – один з таких випадків. Це Янкель Дінер, здолбунівчанин, столяр, людина, яка працювала руками, і такі люди на перших етапах Голокосту ще мали більше шансів вижити, тому що він був фахівцем своєї справи, відповідно міг знайти роботу і певний захист у тих, на кого він працював. Він працював на відділ німецької контррозвідки, який знаходився у Здолбунові, і, як виглядає з тих матеріалів, які вдалося знайти, користувався такою протекцією від керівника цього підрозділу. Це був майор Вермахту, я забув зараз ім'я, Шинайзе, здається. Але якийсь момент окружний комісар, гебіц-комісар Здолбунов видав наказ, що всі євреї мають бути працевлаштовані тільки за його безпосереднім дозволом. Ніхто не може працювати там, де він хоче. Ніхто з німців чи з місцевих мешканців не може взяти єврея до себе на роботу, таким чином його якось забезпечувати чи убезпечити його від репресій. І Янкель Дінер під протекцією цього ж майора Вермахту вирішив проігнорувати це свідчення, да й настільки, що він навіть не повертався в гетто, а ночував на роботі. В гетто проживала його дружина з дитиною, це відомо теж з чітко документів перепису місцевого єврейського населення з Долбунова. І оцей маршал, гебіц-комісар, сприйняв це як особисту образу, це як підважування його авторитету. І попри те, що вермахтівці намагалися захистити цього Дінера, ніби це людина, яка потрібна для їхньої роботи, вона важлива. Це ніяк не спрацювало, і маршал наказав його привселюдно стратити. Зрозуміло, що не страчували масово людей, але ця одна смерть мала продемонструвати будь-кому, що будь-яке оце зневаження наказів цього гебіц-комісара, будь-яке порушення окупаційного режиму закінчиться стратою. На цій фотографії не видно точно, що в нього написано на табличці. Але це знову ж таки показує публічність цього процесу. Там написано щось типу «Я не виконав наказу пана гебіц-комісара» українською і німецькою мовою, тому трошки більше тексту. Фотографія, насправді, це найкраща якість, яку вдалося знайти. Ми не знаємо в цьому випадку, хто зробив цю фотографію. Також, що цікаво, ми бачимо тут стіл і бачимо стілець. Стілець, я думаю, це, щоб повісити людину, він на ньому, напевно, стояв. За столом, напевно, стояв той, хто оголошував для населення, яке зібрали спеціально причини того, щоб всі бачили. Він не виконав наказу. Я думаю, що це було так. Ми також бачимо, цікаво, це групу людей, які стоять праворуч від повішеного Янкеля Дінера, теж зі свідчень. Тут по них вже трошки видно, що це люди в якійсь уніформі дивній, в них є ці кашкети, якісь пов'язки. Це члени Здолбунівського юденрату, тобто цієї єврейської ради, внутрішньої адміністрації місцевого гетто, взагалі місцевої єврейської громади, а ті, що в кашкетах, це оця так звана Jüdische Ordnungsdienst, тобто єврейська служба порядку. Тобто це така беззбройна поліція, яка мала виконувати завдання на накази юденрату. Наприклад, там треба здати стільки-то срібла. Вони ходили і виконували це, забирали в цих євреїв це срібло. Чому вони там стоять? Ті свідчення, які є,
історики пояснюють, що їх спеціально поставили, тому що вони найперше мали відповідати за будь-які порушення режиму, і щоб вони бачили, що для них це порушення може дуже швидко закінчитися. Як нам відомо, принаймні одного з голів з Лубунівського Донрату таки теж стратили пізніше чи раніше, напевно, навіть трохи, стратили німці. Хто вчинив цей злочин, хто, власне, був виконавцем повішення, ми не знаємо. Це був хтось з німецьких жандармів. Очевидно, це та сама людина, яку ми бачимо праворуч на фотографії. Його не повністю видно, але це людина в формі праворуч. Тут це людина в формі німецького жандарма. Ніхто з допитаних і тих, хто дожив до закінчення війни, їх допитували теж десь в 60-х роках, не визнав, що це був він. Вони скидали це постійно на тих, хто вже вмер. Вони більш-менш знали, хто там з тими, хто з них служив, вже не дожив до цього часу. Вони казали, ну, напевно, це він зробив. Да? Але насправді ми такої певності не маємо, крім того, що це зробив жандарм. Ну і позаду шибениці бачимо ще одну людину, теж з пов'язкою характерною. Це місцевий поліцейський або шуцман, яких тоді називали, який несе варту. Очевидно, їх було більше. Я думаю, якщо був натовп, вони мали б передувати цьому натовпу, щоб охороняти саме місце вчинення цієї страти. Теж фотографія, яка насправді, якщо трошки її роздивитися детальніше, почитати якісь можливі джерела, про це розповідає нам дуже багато. Про сам характер нацистської окупаційної влади ще до періоду масових вбивств. На чому трималась вона, в тому числі на залякуванні, на публічних стратах, на застрашенні от євреїв, які не мали там права ніякого порушення цього порядку, а за будь-яке порушення відповідали своїм життям. Ця фотографія зберігається в архіві Яд Вашем в Ізраїлі. Не знаю, хто її зробив, але її теж використовували в 60-х роках, коли, може в 50-х, я не пам'ятаю, коли судили цього гебіц-комісара, йому дали, зараз я перевірю точно, щоб не збрехати, скільки йому років дали. Ну, це оті процеси, про які Петро казав, що місцеві колаборанти отримали набагато серйозніші строки, ніж німці. Гебіц-комісар отримав довічне ув'язнення в 60-му році, а через 7 років його звільнили, і він ще 18 років прожив на волі. Ну, тобто це оце післявоєнне німецьке правосуддя, а судили його, власне, за доведення до страти оцього Янкеля Дінера. А це вже фотографія, яка з українського архіву, напевно, найменш відома, хоча і ми її використовували і в виставці, і публічно вже публікували. Її виявили після того, як у 44-му році радянська армія увійшла до містечка Катербург на півночі Тернопільщини, у цій волинській частині Тернопільщини. Катербургу не існує нині, це просто зараз село Катеринівка, це радянське перейменування, але таке співзвучне. В Катербурзі жила єврейська громада, там понад 300 людей розстріляли в серпні 42-го року, зберігся чітко німецький звіт про ці події з чітким підрахунком, скільки вони вбили тоді людей, з розподілом, здається, і на чоловіків, на жінок, і навіть на дітей. Але, очевидно, як і в інших випадках, не всіх тоді розстріляли. Комусь вдалося тим чи іншим чином втекти, заховатися самостійно або з допомогою місцевих мешканців. І щоб зловити таких людей і довести справу Голокосту до кінця, починалося те, що Петро вже про це говорив, так зване полювання на євреїв. Тобто, будь-якого єврея, якого виявляли після періоду масових вбивств, потрібно було вбити. Інколи їх допитували, щоб виявити, чи є інші схованки євреїв, або, можливо, є не євреї, які допомагали їм врятуватися, але дуже часто їх просто розстрілювали там, де їх виявляли. Ми не знаємо точно, скільки людей загинули під час цього етапу полювання на євреїв, тому що часто ті, хто їх виявляв, вбивали їх самостійно. Були це німці чи місцеві поліцейські. Чому? Знову ж таки, цей стереотип про багатих євреїв підштовхував їх, а якщо в нього щось є, а в нього, може, є якесь золото, краще я його вб'ю, не буду вести його, здавати німецькій владі і заберу собі те, що в нього було. Інколи це був просто одяг, взуття або щось інше. Це тисячі і тисячі випадків. Тобто з тих євреїв, яким вдалося врятуватися від масових вбивств, втікти кудись, більшість таки загинула під час цього етапу полювання на євреїв. І це, мені здається, можливо, єдине зараз таке візуальне свідчення про ці події на Волині. Воно підшите до кримінальної справи 40-х років, і досить тяжко з ним працювати, бо воно чітко не атрибутоване. Цю фотографію виявили, коли радянська армія зайшла до Катербургу, в приміщенні, де знаходилась німецька жандармерія. Тобто, очевидно, хтось з жандармів і робив це фото. Навіщо вони його зберігали, не дуже зрозуміло. Тим більше, що були спеціальні накази, які забороняли фотографувати масові вбивства або такі знущання. Тому що теж не хотіли, щоб вони десь виходили поза рейх, щоб хтось бачив це, чи, не
дай Боже, це десь опублікувала західна преса. Ну, по самій фотографії ми бачимо, що період зими, як вдається встановити, це десь зима 42-43 років. Тобто після того, як хвиля масових убивств завершилась, ми бачимо чітко групу євреїв. Там, здається, одна жінка і кілька чоловіків. Вони не надто одягнуті для того, щоб знаходитися на такій погоді. Я думаю, що вони знаходилися в якомусь сховку, очевидно, звідки їх витягнули. І ми бачимо тих, хто тримає їх під зброєю. Це теж дуже демонстративне фото. Це не просто сюжет, да? Ішов фотограф і сфотографував. Вони спеціально стали в таких позах, вони спеціально поставили цих євреїв. Так, це такий символічна влада, яку вони демонструють над цими людьми, яким вже нічого, ну, буквально нічого не можуть зробити. Ми бачимо, що всі ці люди озброєні. Ті, що знаходяться в формі конкретно, це німецькі жандарми, по цій формі можна встановити. Їх є 4, 3 лівіше, 1 в центрі за групою євреїв, його в цій пілотці видно. І 4 місцевих поліцейських, яких ми теж дуже чітко можемо атрибутувати за оцими самими пов'язками на лівих рукавах, які вони носили. Тобто на той час, виходить, в них навіть ще не було своєї уніформи, хоча пізніше їх вже забезпечували якимись такими напівполіцейськими бушлатами і тому подібне. Але все-таки трошки можна про це фото розповісти. Воно чому зберігалось в кримінальній справі, тому що, як на фотографії, яку показував Петро раніше зі Здолбунова, на цих, може тут так чітко не видно, на поліцейських є номери. Вони всі пронумеровані, для того, щоб можна було пред'являти свідкам, і вони могли б когось упізнати, щоб потім притягнути цю людину до відповідальності. Тобто співробітники там НКВС на той час показували це фото людям, які жили в Катербурзі, і чи можуть вони впізнати якогось з цих людей. І 2 крайніх, 7 і 8 номера, люди таки змогли опізнати. Цих 2 людей арештували. Перший з них це Олександр Крутюк, який дуже цікаво, скажімо так, зморозився. Він сказав, це не можу бути я, бо я ніколи не фотографувався при німцях. Ну, такого не могло бути. Я не знаю, чи йому повірили, його врешті засудили, але ніяких додаткових допитів стосовно нього не проводили, хоча був свідок, який показали це фото, і він чітко цього саме Крутюка упізнав, бо вони були з одного містечка, з Катербургу. Тобто в мене немає фотографій цього Крутюка в будь-який інший період життя, щоб можна було порівняти, якось чітко встановити, так, це насправді він, чи ні, людина його говорила, а він насправді говорить правду. Ну, але ми розуміємо, що визнати, що на цій фотографії він, це визнати велику свою провину, за яку йому, ну, на той час загрожувала, хай там не смертна кара, але, ну, якийсь такий поважний термін ув'язнення. 15-25 років переважно за таке давали. Упізнали і 8-го поліцейського, позначеного цифрою 8, він же зміг розповісти набагато більше. Тобто він дав контекст, ми знаємо, що його з групою інших поліцейських відправили, тому що дізналися, що група євреїв переховується. Ну, в степу це так. Там нема ж такого степу. На околиці цього містечку, в ярах, вони їх зловили і доставили в село Катербург, де їх коротенько допитали, а потім сказали вивезти. Він там говорить німецькі солдати, ну, по фото ми бачимо, що це німецькі жандарми, і він чітко називає інших людей, які були з ним в той період. Але декого з них теж арештували, того ж Бекету, самого основного, але в його справі немає жодної інформації поки про ті події. Найголовніше, що ми можемо взнати винуватців, ми нічого не знаємо про жертв цього. Тобто в будь-яких документах, свідченнях, які я шукав, я не знайшов, щоб хтось з уцілілих євреїв згадував, що був такий випадок, що когось спіймали. Очевидно, всі, хто переховувався в цьому місті, були тоді вбиті. І ніхто не дожив до того часу, що зміг якось задокументувати те свідчення. Тобто, по суті, ми можемо швидше встановити імена винуватців, ніж сказати тих, кого вони вбили. Але цей випадок теж нам показує, що в українських архівах ще можна дуже багато різного знайти. І не знаю, скільки відсотків взагалі архівів СБУ наразі опрацьовано. Зараз не дуже легко з ними працювати через військовий стан, тому що ці режимні будівлі недоступні, да, для роботи в читальних залах. Але я думаю, що багато ще подібного може знайти. В той же архів Катербурзької жандармерії, очевидно, був трошки більшим, ніж одна фотографія. Де він решта знаходиться, ну, очевидно, можемо дізнатися. Більше тут є про ці фотографії і про інші фотографії, які ми використовували в виставці, але це був такий приклад того, як можна щось ширше говорити про ці речі і якось ілюструвати. Так ми говоримо про виставку, це все ж таки публічно-історичний проект, і візуально дуже важливо, коли ми говоримо про такі речі. Тобто людям тяжко сприймати багато тексту, але навколо однієї ж фотографії можна розказати якусь таку більш обширну історію. І, очевидно, це те, про що Аня казала, що ми відбирали ті фотографії, які не містять так прямих вже сцен насильства, які не містять оголених людей, щоб, по-перше, і не цинічно не відносити тих людей, які таким чином сфотографовані, по-іншому не травмувати там відвідувачів цієї виставки, хто її робить. Ще є набагато жахливіші фотографії з тої ж Мізицької серії, про яку я вже згадував.
зараз питання чи вже в кінці? Та ми покажемо, може, другу частину. Ми тоді перейдемо до другої частини, власне, до усних свідчень. І це теж одна із наших фокусних напрямків роботи після тиші. Це запис усно-історичних інтерв'ю з очевидцями Другої світової, Голокосту, повоєнних репресій, довоєнних, голодомору, колективізації. І, власне, наразі наша усно-історична колекція налічує 159 інтерв'ю з 12 регіонів України. І я так нарахувала, 20 інтерв'ю, власне, походять із території Західної Волині. І частину з них ми використали при підготовці виставки. І пропоную зараз переглянути фрагмент відео, який представлений був на виставці, який можна переглянути в Ютубі повністю, але ми зосередимося на тій, власне, частині, де наші оповідачі розповідають про Голокост. Я дуже сподіваюся, що не буде реклами на цьому відео. А потім все їх було організовано там в основному, де кажу, жидовина, то там їх по 2, то 3 сім'ї збиралися. І вони реєструвалися, була своя поліція єврейська. Значить, якщо в гетто не буде хоча б одного чоловіка, прийдуть ночі, перевірять, значить розстріляють всіх. І так вони других тримали. Ну і тих построїли по 4. Спочатку німець з пулеметом, і ззаді з пулеметом, а то поліцаї. І погнали їх в міліцію. І там їх розстрілювали. Вони роздягалися повністю і лягали в яму. Лягали, а той йшов і стріляв. Другий раз чуть присипали, і другі лягали. То вони привозили ночі машини, якісь привозять з людьми. Оказується, що то були євреї, і вони їх там в ямі, ой, там їх костей дуже багато є. Вони євреїв розстрілювали, і з машини вони сходять самі, зганяють тих людей, вони копають яму, а тоді з машини і дикодир, і трактор засунув, і все. Машину за машиною везли. Тільки що ми не бачили, тільки чуємо, що стріляють. Ой, ніхто не врятувався там з тих жидів. Один, як стріляли, то він вирвав одного автомата, та він не міг. Він міг, як стріляти, то він би там їх тих, бо їх тих небагато було. Постріляв би, а так не міг, стріляв і одобрали її, забили. От. В нашому селі ж, ну, туди геть за тракт, то побили їх. Ще 2 дівчини, така нас шила, Фаня і Люба звалися, такі молодейкі, хороші, ще нам перешивала після війни то спідниці, то в'язала. І їх з лози десь, з лозі були, і їх туди присунули і побили, я бачила. А нас вислав голова, тоді був той голова, Малюта, і вислав закопувати, тільки вже ми їх не закопували, тільки вже вони були присипані піском, тільки кров повибігала, то ми ходили закопувати. Ой, бідували, всяко.
Ну, може, і були, переховували, то боялися один одному сказати, бо ми то ж от всі боялися, бо ж німець як кричав по радіо, що тільки хай хто буде переховувати, то те саме, що і ховається, розстріл всієї сім'ї. Так? То вже тато каже, я і так знаю, що ми ж перші, якщо зловлять, але, слава Богу, якось не зловили. Що ходили, шукали, то вони в той час лоза така, там яма, тато каже, тоді кладе якісь там дрова, на тих дровах соломи. І так сиділи, мороз, усе, то ночі забирав їх до хати, як вони, каже, молилися в хаті Богу, то каже, і просто здається, земля стогне, плач, крик, бо так вони за своє життя боролися. Жити хотіли. І завжди каже, ви мене спасли, ви мене спасли. То наш батько, що як були в Хоцині, тато мій і сестра ота, їй 10 років було, то вони євреїв вивозили звідки, певно, з Любашова, хто там їх доправляв сюди через річку до нас, а наша ж хата над рікою, я ж кажу, тако Прип'ять, як ото до ліса в нас. І батько на підводу і зробив таке рештування, стіном обклав, і все найбільше 4, казала сестра. 2 дітей, де 2 дітей, і чоловік, і жінка. Ото лягають, а вони туди, батько ночі, туди на кругле, а там, туди, я так кажу, де ми жили. А там уже в круглому, з Білорусі приходив, був такий чоловік, забирав тих євреїв і туди на Яново відправляв. То батько, казала сестра, то попоїздили ми з батьком, каже, почти кожної ночі. Але я те знаю, то завжди мати казала, що вони переховували 3 сім'ї євреїв. Там краюка була, там ще й зараз є яма, де була ця краюка, і вони там сиділи. То казала мати, що як принесеш їсти, знаєте, то тяжко розказувати. То каже, що хватають за руки і цілують. Власне, як ви помітили з років народження наших оповідачів-оповідачок, то меншість із них вони були підлітками, більшість із них це зовсім малі діти. І їхні спогади про це фрагментарні найчастіше від того, що їм розповідали їхні старші родичі, переважно батьки. І деякі з них також представлені в каталозі. І, власне, на цих фрагментах, і наскільки хоч це і такі невеличкі коментарі часто, але як вони можуть допомогти в дослідженні історії Голокосту, зараз Андрій розкаже детальніше. Поки не включаю. То навіть по цих от свідченнях, що є, це вони частина були виставки, їх можна було побачити в ході, то видно, що наскільки це важливе джерело. З одного боку, що може ця людина, яка була там зовсім дитиною, розповісти, і чи може це якось перевернути взагалі наші уявлення про історію Голокосту, а це відео ширше, там, і починаючи від 39-го року від радянського насильства, закінчуючи післявоєнним радянським насильством, з історією спалених сіл, примусової праці і так далі. Тобто там ширше відео. Що воно може перевернути в наших уявленнях про ті події, але якщо ми обернемося знову ж таки до такого мікрорівня, до індивідуального рівня, це дуже багато розповідає про те, як люди сприймали ті події, а основне, як вони сприймають це зараз. От ті ж люди, які говорять, дехто з них говорить зі людьми на очах. Тобто ми ж не можемо сказати, що вони якось негативно ставились до євреїв чи їхні сім'ї. З іншого боку, навіть коли вони безпосередньо не бачили саме масове вбивство, перший чоловік, ми про нього будемо згадувати, говорить, він дуже чітко описує сам процес, який абсолютно збігається з тим, як відбувалось масове вбивство, з того, що ми знаємо з інших джерел. Тобто, от він говорить, що вони лягали, тоді їх стріляли, потім на них лягали наступні. Це те, що називалося на нацистському жаргоні Сардіненпакунг. Тобто це ще влітку 41-го на території України придумав, Єкельн, німецький там генерал поліцейський, придумав цей спосіб, щоб мінімалізувати затрати на копання ям. Якщо людей класти один на одного, можна набагато більше їх містити туди і вбивати. І ця людина, яка не бачила, це знала. Він бачив, яких туди конвоюють. Очевидно, що ця інформація, Голокост обговорювався в їхньому неєврейському середовищі, у цьому сільському соціумі. Через то люди, які навіть не бачили, могли це дуже прекрасно знати. Це не було табу,
але воно не виходило там за радянські часи на якийсь публічний рівень. Зрозуміло чому, тому що в радянські часи не існувало Голокосту. Бо це трагедія великого радянського народу, да, де всі рівні і в своїх стражданнях, і в своїх перемогах, і так далі. Ну і про сучасну Волинь, в сучасному такому національному наративі ми теж говоримо абсолютно з інших якихось позицій. Волинь – це колиска УПА, і це Волинь 43. Та? Тобто є оці два наративи, які стосуються Волині. І Голокост десь завжди знаходиться на маргінесі оцих всіх подій, але ці люди пам'ятають, ну, на жаль, тих, про кого ми знаємо, вони вже померли, і це теж такий удача, що ми встигли з ними поспілкуватися, і тим більше, що записати на відео. Тобто, коли ми робимо інтерв'ю, ми стараємося завжди записувати на відео, тому що теж використовуємо це, як і фотографії в публічно-історичних проєктах. І самі запис на відео інколи багато говорить, як людина емоційно проявляє себе, як вона показує руками, намагаючись це в просторі показати, де що знаходилося, це теж дуже важливо. Але і, знову ж таки, в публічно-історичних проєктах дуже важливо от мати якісь такі візуальні матеріали, з якими можна працювати. І ми робили, оця виставка, напевно, єдина, де ми вставляли інтерв'ю, але ми робили вже і графічні історії, типу коміксів, і документальні фільми, і подкаст ми робили на основі оцих спогадів. Тобто те, що вдалося задокументувати в 21-му, там, 24-му роках, воно постійно десь присутнє, в тому числі от виставці, про яку ми говоримо. І ми хочемо просто розповісти трошки про кілька конкретних кейсів, про кілька конкретних людей, якось проаналізувати те, що вони говорили, і про що це може нам говорити. Віктор Максимчук з селища Голоби. Я постійно забуваю. Переїжджав туди і позорився, не знав, як сказати правильно. Про яке Петро, знову ж таки, сьогодні згадував, і свідчення цього чоловіка він використовував, бо вони насправді досить інформативні. Як для неєврея, як для місцевого українця, він досить багато всього знав, очевидно, і те, що він безпосередньо бачив, але він імена пам'ятав, людей, і тих, хто винуватців, і жертв деяких. І ну, ми виділили кілька таких от цитат, які можна конкретніше розглянути. Ото зразу за переїздом називали Жидовина. Там всі хати були в основному єврейські. Ага. Він згадував про це і в іншому контексті, в тому фрагменті, що ми показували. Про що це нам говорить? Про те, що євреї були повноцінними членами цього соціуму, тому що навіть на якомусь рівні такої локальної топоніміки ці назви пов'язані з ними збереглися. Жидовина, зрозуміло, це була польська держава, і там звертання жид стосовно євреїв було офіційним і вживалося нормально, і більшість цих людей теж говориться абсолютно без негативних конотацій. Тобто вони просто так звикли, і вони не мають нічого проти цих євреїв. Але те, що ці топоніми збереглися фактично до нашого часу, це теж багато про що говорить. Про те, що євреїв пам'ятають хоча б у такому якомусь випадку. І потім ми вернемося ще до одного схожого випадку. Так, він помер буквально через якийсь час після того, як ми записали з ним інтерв'ю. Давай далі. Але розповів ще одну цікаву історію. Це місце знаходиться за сільрадою в Голобах, я знов забув. Голобах. Я буду зупинятись, ти будеш казати Голоби тоді, як правильно. За сільською радою, звичайний город, але от Віктор Максимчук розповів нам історію, яка сталася буквально в перші дні нацистської окупації, коли, напевно, це були вермахтівці, я думаю, які війшли в село і почали шукати по ньому комуністів. Перший ворог – це знайти тих, хто співпрацював з радянською владою. Вони знайшли одного єврея, який нібито водив їм і показував, де живуть ці комуністи. Назвемо це в лапках, тому що це не завжди відповідало правді, на кого люди показували. Це скорочена цитата, вона більша. Тобто цього єврея водили по хатах, він привів якусь хату, де були одні жінки, і коли спитали, де чоловіки, сказали на фронті. Вони вивели цього єврея, знущалися над ним публічно, кидали його в калюжу, топтались по ньому, били палкою. Тобто теж прояви цього символічного насильства в публічному просторі, щоб показати, що єврей – це вже ніхто. Щоб всі бачили, що з ним можна робити будь-що. І так як каже Віктор Максимчук, вони ж комуністів то не знайшли, і вони просто розстріляли там 3 євреїв на цьому городі. Насправді зараз там і далі городи, а цих євреїв через кілька днів дозволили перепоховати, тобто сама єврейська громада під час окупації викопала їхні тіла і перевезла в сусідню Мельницю, тому що в Мельниці був єврейський цвинтар. Тобто фактично це не місце поховання, але місце масового вбивства. Абсолютно ніяк не позначене і без освідчень таких людей, як Віктор Максимчук, про багато з таких місць, де вбили 1, 2, 3, 10 людей, ми б ніколи взагалі не дізналися. І про більшість вже ніколи не дізнаємося, тому що, зрозуміло, вже ці люди відходять, і ми не маємо просто можливості задокументувати ці події. Коли ми записуємо такі інтерв'ю, і це пов'язано з якимись місцями, намагаємося хоча б сфотографувати їх, щоб підв'язати до цих усних розповідей.
І да, ми записували з ним інтерв'ю, і в кінці дійшли до теми єврейського майна, про яке Петро сьогодні багато говорив. І він там казав, звичайно, що воно лишалося, я не знаю хто там, розбирали, будь-що. А потім каже, так в мене ж теж є єврейська шафа. Тобто ми сиділи з ним десь годину, може більше. Це з нашою колегою, про яку сьогодні теж Петро згадував, Оленою Орешкевич, місцевою вчителькою, яка завідує музеєм шкільним. Ми ходили, записували свідчення старожилів, і в кінці він говорить, так в мене ж є єврейська шафа. Там історія така, що знайома єврейська сім'я, син якої служив в Червоній армії, віддала матері цього Віктора Максимчука цю шафу. З таким рішенням, що нас, якщо всіх навіть б'ють, то мій син вернеться з армії і йому хоч буде якесь майно лишиться. Так було, це не так, ми тут орієнтуємося тільки на його слова. Він ще говорить, що хотів колись викинути, але мать казала, ні, хай буде пам'ять. Цей син з Червоної армії, за його словами, так і не повернувся, тобто, очевидно, загинув. На жаль, він не зміг згадати прізвище цієї сім'ї, вони трошки десь там далі від нього жили, але знову ж таки, в хаті цієї людини ми знаходимо пряме свідчення про Голокост. Щось таке тактильне, що можна взяти, відкрити. Він помер, на жаль, я думаю, що, не знаю, що з цією шафою могло статися, але це такий теж своєрідний може бути музейний артефакт, через який можна розповідати історії Голокосту, історію єврейської громади в цьому маленькому містечку. І це не єдиний випадок, коли ми натикаємося на якісь такі речі. Тобто, навіть якщо це люди би вкрали, забрали це з якогось розваленого будинку, все одно для нас зараз це свідчення про те, що Голокост був, і що якась пам'ять про нього може знаходитись в будинках не євреїв. Тобто, людей, яких ця трагедія, фактично якось особисто ніяк не торкалася, а насправді були зовсім інші такі випадки. Це та історія, про яку Петро знову ж таки згадував. В 2018 році я в архіві СБУ у Рівному працював, і серед іншого мені потрапила до рук справа такого Федора Коротюка, який щось там 1,5 місяця в поліції служив при німцях, а потім кілька місяців був в підпіллі ОУН. Його, власне, судили за ці діяння. Насправді, жодних злочинів стосовно нього не знайшли, але під час слідства він сказав, що він рятував єврейську сім'ю. Говорити можна різне, насправді. Якщо нема прямих доказів від тих, кого він врятував, то це можуть бути просто слова, такі самовиправдальні, але у випадку Федора Коротюка було задокументоване і свідчення жінки, яку він врятував. Це росіяни переклали напевно, слідчі Злотнікови. Злотнік називалася ця сім'я, сусіднього містечка Тучин, і Рухля Злотнік, одна з врятованих цим Федором Коротюком, прийшла на допит і максимально його виправдовувала. Тобто вона говорила, я чула, що він служив в поліції, але він ж робив це не зі своєї волі, його селяни вибрали. А я чула, що він був в бандерівцях. І бандерівці, там були випадки, що вони вбивали євреїв, але Коротюк був не такий. Він ніколи собі цього не дозволяв. Він навіть, вона прямо говорить на допиті, що він говорив нам, що нас не можуть вбити, бо якщо вб'ють нас, то перед цим мають вбити першого його. Якось так вона переказувала ці слова. Чи ці свідчення якось повпливали на долю Коротюка не особливо? Йому не дали 25 років, йому дали всього 10, при тому, що жодних інших злочинів йому так і не змогли довести. І в тому ж 2018 році я вирішив подати цю людину на звання праведника народів світу. Не було певності, в Україні фактично цим ніхто не займається зараз, і не було певності, що свідчення задокументоване НКВС в 44-му році може бути визнано державою Ізраїль сучасною як таке, яке має цінність. Але виявилося, що так, через 4 роки, вже після початку повномасштабної війни, в 22-му Федору Коротюку, його дружині Софії надали звання праведників народів світу, і десь після того ми вирішили знайти їхніх якихось родичів, щоб дізнатися більше про цю сім'ю, а що сталося з Федором, з його сім'єю, може є хтось навіть з людей, які жили в той час, дітей, онуків, які можуть розповісти щось про нього. І ми їздили з Петром в це село Річиця, де, як виявилось, проживає одна з його доньок, Ганна Гончарук. Вона, на жаль, теж померла через кілька місяців після того, як ми побували в неї. Тобто без цього ми взагалі не дізналися більшу частину історії цієї сім'ї. Оцю цитату я вибрав теж не... А можеш прочитати? Там же ж у нас є жидовські ями, кажуть. І туди зганяли євреїв і вбивали. Там пам'ятничок стоїть. І в Тучині дуже багато було євреїв. Магазини були єврейські. Так, тобто, очевидно, що зі свого віку їй було всього 2 роки, 3 на час оцих масових вбивств. Вона не була очевидицею цього, переказує зі слів своїх батьків, старших сестер, які в неї були. Але тут знову ж це цікаво, що Голокост відбився на локальній топоніміці. Тобто це місце досі називається Жидовськими, це такий на польсько-поліський манер говориться. Є це місце, це власне місце масового вбивства євреїв з містечка Тучин. І саме з цього Тучина була і оця сім'я врятована її батьками. Ганна про це безпосередньо знала.
Але нам навіть цікавіше було дізнатися від неї долю її сім'ї, тому що репресії радянські стосовно її сім'ї не завершилися лише репресуванням її батька, який, як я вже казав, потрапив на 10 років до таборів ГУЛАГу, а десь близько через рік прийшли за всією рештою сім'ї, і матір і 3 доньок депортували в Удмуртію. Там є наступний. Так, їх депортували в Удмуртію, це стандартна радянська практика. Найцікавіше, що фронтові бої на території Західної Волині ще йшли, а радянська влада вже зі щойно зайнятих районів, областей вже вивозила людей. Ми там дивилися, що з Долбунова перший ешелон вийшов 7 травня 44-го року. Луцьк ще був німецьким на той час, там Ковель, Володимир Волинський, вони ще були під німцями. Радянська влада з сусідніх районів вже масово вивозила людей, і сім'я Ганни потрапила в один з цих перших ешелонів в 45-му вже році, але ще під час Другої світової війни. В неї ще був брат, який мав, я не пам'ятаю, якась хвороба, він погано ходив, і його просто хтось з цих, хто мав їх вивозити, відштовхнув і сказав, втікай. Він десь там в бур'яни заповз, і потім його тільки родичі знайшли. Але матір і 3 доньок депортували в цю Удмуртію, і це вся історія не закінчується. Знову ж, чому важливо це свідчення. Їх депортують в 45-му, 46-47 рік, вона згадує, це голод. Не тільки в Україні, це голод особливо в таборах, в місцях спецпоселень, ще гірший, тому що ці люди взагалі забезпечились за якимсь мінімальним рівнем пайків. Там вони отримували, каже, баланда, який ще смерділа досі, коли вона про це говорила в 2023 році. І мати вирішує, що їй треба втікати в Україну. Зима, вона бере цих 3 доньок, одну несе на руках, другу, як вона каже, волочила за собою, доходить до залізничної станції. Вона, напевно, думала, що зможе в якийсь там вагон запригнути, якось доїхати. Їх ловлять на цій станції, садять в тюрму. І після цього вона не була нагодійна, намагалася втекти, ще й доньок з собою забрала. Доньок забрали в дитбудинки десь там по цій Удмуртії, порозкидали. Матір назад повернула на спецпоселення. З України приїжджає дід, довго нудно оформляє опіку над цими 3 дітьми, і все-таки вдається йому з дитбудинків їх забрати. Мати знову вчинить втечу, вона добирається до України, пам'ятала Ганна, як вона дивилась в вікно і побачила, що мати йде. Ну і через кілька днів мати заарештовують і паяють їй 3 роки таборів ГУЛАГу. Тобто вона повертається до свого чоловіка десь туди, тому що втеча, ще й встигла до України дійти, але діти вже лишились в Україні. Цю сім'ю батьків випускають з ГУЛАГу, але не відпускають додому, їх посилають далі відсиджувати спецпоселення. Це вже було після смерті Сталіна. Тобто це вже ці такі хрущовські часи, ніби відлига. Культ особи розвінчали, це ніяк не повпливало на долю цієї родини. Доньки приїжджають туди до батьків, бо хотіли жити разом. Вони були там до 60-го року. Тільки в 1960 році з цих Коротюків знімають статус спецпоселенців, дозволяють повернутися додому в Україну. Вони приїжджають, хати немає, нічого немає, батько йде на важкі роботи, щоб заробити дерева, щоб побудувати хату в своєму рідному селі. І в цьому ж рідному селі в неї зберігся документ, їм дозволили прописатися тільки в 1968 році. Це вже хто був тоді? Брежнівські часи виходять. Наскільки ці репресії, які почалися в часи Другої світової війни, ще довго могли впливати на долю конкретної сім'ї, про яку ми зараз розповідаємо. Це, власне, мати під час перебування в Удмуртії на спецпоселенні. Ми оцифрували кілька сімейних фотографій, які збереглися. І знову ж таки історія, яка почалася зацікавлення темою Голокосту і порятунку конкретної єврейської сім'ї, вилилася в набагато ширшу історію про те, а що могло статися з людьми, які колись робили добро іншим людям, насправді пережили жахливі події. А ще слайд? Так. А це поки що з тих, кого ми показували, єдиний, дай йому Бог здоров'я, живий і живе зараз у Львові, Святослав Максимчук. Відома особа, театральний актор, заньківчанин, народний артист України, там 100 ролей театра, кіно. Все, але нам він цікавий, тому що він народився на Рівненщині в 36-му році в селі Ремель. Це я не знаю, там біля Рівного десь, Олександрійський район колишній, щось якось так. І це село було повністю спалене нацистами 17 березня 43-го року, а понад 300 його мешканців або спалили живцем, або вбили. І на той час, коли ми записували це інтерв'ю, було живих вже або 3, або вже тільки 2 з цих людей.
Ми Троє. троє і Троє, з а двома. наразі двох. Да, і з двома з ними ми говорили. І це маловідома історія, знову ж таки. Ми коли готували виставку, я там намагався підрахувати кількість сіл спалених у Західній Волині, скільки населення при цьому вбили. Ну, фактично ніякої статистики немає, і навіть радянські часи особливо цим не цікавились. Чому? Тому що палили ці села часто за допомогою УПА. Тобто там десь східніше палили за допомогою радянським партизанам. Тут те саме відбувалося, якщо село допомагало УПА або підпіллю ОУН, і Ремель постраждав саме за це. Був напад повстанців на якийсь там пост в сусідньому райцентрі в цій Олександрії, і хтось доніс, що це вони втікли десь в сторону Ремля, туди приїхали, оточили село і вбивали людей. Власне, сім'я Максимчуків – це чи не єдина сім'я, яка умовно повністю тоді врятувалася. Тому що бабусю Святослава тоді вбили, але батько, мати, він і брат змогли вижити. Батько їх сховав у льосі, до них заходили додому, але батько спеціально не закрив двері. І коли зайшли ці винуватці, як говорить Святослав, вони подумали, що хтось же погріб провіряв. І думали, ну ладно, тут нікого немає, пішли, а там сиділа от сім'я, і потім до них ще люди прибігали. В сучасній такій історії Ремля часто до річниць пишуть і медіа місцеві, що його спалили поляки, прив'язують до подій от цього етнічного конфлікту на Волині в 43-му році, але палили його таки німці, але серед їхніх помічників були як поляки місцеві, так і українці, і Святослав це чітко говорив. Він переказує діалог, який вони могли чути, ховаючись, і він говорить, що це було українською мовою. Потім він нам говорить, але інші люди говорили, що там говорили і польською, і німецькою, але те, що він чітко чув, було українською, що говорить, що там були змішані оці сили винуватців, які це робили. Може далі. Так, і цікаво, ми їздили з ним в це село навіть потім. Це теж я говорив, що дуже важливо, якщо є така можливість, особливо, якщо це можуть робити ще самі оповідачі, оповідачки, їхати з ними на ці місця, тоді з'являється дуже багато різних деталей, які вони згадують, коли перебувають на цій місцевості. Вони можуть дуже чітко показати, де що знаходилось. Село знищене повністю. Збереглась маленька капличка, там 1,5 метра висотою, певно. Жодної хати не збереглось, воно відродилося, ті ж самі люди поверталися додому, будувалися на пожарищах, але там є дуже цікава практика. Це він розповідає, як вони втікали з села, він театрал, він таким голосом розповідає, що я це пам'ятав без Риму, дуже так емоційно, я не знаю, художньо про це розповідає, тим важливіше це інтерв'ю. І навіть попри те, що він вже неодноразово до нас розповідав цю історію, все одно щоразу вдається дізнатися щось нове. І от він говорив в селі, коли ми там були, майже біля кожного будинку є отакі хрести. Ми думали спочатку, що це може ці придорожні фігури, але їх занадто багато. І це, можливо, це могили, це місця, де вбили попередніх людей, які жили на місцях от цих нових будинків. Були старі будинки, коли німці їх вбивали прямо на цих місцях, і їхні рідні робили оці хрести. Інколи там кістки були, потім зробили в радянські часи велике масове таке поховання з меморіальчиком. І ця практика живе досі. Ми говорили потім з іншими людьми, які живуть в цьому селі. Це вже нащадки тих, кому вдалося уціліти. Там 40-х, 50-х років народження. Вони чітко вас проведуть по вулиці і біля кожного хреста розкажуть, кого тут вбили, їхні прізвище, вік. Це тут моя дядька, тут мій тіта, тут мої сусіди. І ця практика настільки жива, що було аж дивно, що через через 80 років після цих подій оця меморіальна практика спрацьовує часто набагато краще, ніж те, що в нас робиться за великі гроші і з якимись величезними владними ресурсами, а це живе. І він ще говорив, там є, що дикі ружі, тобто інколи на тих пожарищах, де ніхто не уцілів, де не повертались нащадки, їх можна досі виявити, що це місця колишніх хатів знищених, тому що там є оці ружі, там ростуть ще якісь фруктові дерева, тобто люди приблизно можуть цю топографію цього села знищеного намалювати вам якось візуально в своїх розповідях. І це теж досить важливо, тому що це те, що ми втрачаємо. Тобто скільки людей такого віку залишилося на одиниці, скільки зараз, наскільки важко зараз це документувати через війну, через стреси цих людей. І корона їх дуже побила більше, ніж за інші групи населення, тобто цю вікову категорію. І зараз вони переживають за своїх дітей, внуків, які служать, чи евакуювалися, чи десь в критичній інфраструктурі працюють. Ми насправді і взагалі втратили цей час документування таких свідчень. А зараз абсолютно не придатна для цього пора. Але те, що вдалося зробити, його можна побачити і в виставці. І ми хотіли продемонструвати, що історії не тільки про Голокост, вони про різні випадки насильства, і часто вони і взаємопов'язані всі між собою.
Ні, я хотіла додати до Ремля, власне, за цю практику з хрестами, що там ще є два пам'ятника, один радянський, там дуже загальні такі якісь фрази, ну, про те, що село було спалене, і ще один пам'ятник на місці, там, де була школа, тому що там ще одна із моментів цієї трагедії, що учні, які пішли тоді до школи, що їх також всіх спалили, і насправді старшому брату Святослава в цьому плані пощастило, що він чогось цього дня не пішов до школи, тому він остався живий. Але це теж такі дуже загальні речення, але оці хрести, яких дуже багато по селу. Якщо запитати людину, що це за хрест, кому він, ну, всі перехожих, яких ми зустрічали, ми там записували такі коротенькі навіть відео з ними, вони всі розказували, хто де жив, чия це була родина, чи вони вціліли, чи їхні нащадки повернулися жити в село. І що теж ми зауважили, що одна із жінок, яка також вціліла, вона після завершення війни, власне, не хотіла повертатися в село. Для неї це було важко і травматично переживати знову і знову те, що вона побачила в дитинстві. Проте її син, він сказав, що він хоче повернутися в село, що це його земля, і він хоче тут жити. От, і це такі якісь ці локальні меморіальні практики без документації цих усно-історичних інтерв'ю, про них складно дізнатися і, власне, розуміти, що вони є. І на додаток того, що В'ячеслав Максимчук, він дуже агентний в цьому був, і вони планували робити меморіал, але з початком повномасштабного вторгнення поки що це на паузі стоїть, і насправді питання, чи вдасться його втілити, і який він буде вже. Ну так, ну там я не знаю, може він ж єдиний лишився, останнє, що ми знаємо, бо він іноді телефонує, то двоє було оцих тих, хто уцілів. Одну жінку ми не записували, але він свого часу записував її з якимось знайомим кінорежисером, їздили. І він подарував нам ці відео, які він робив, що теж є люди, які самі є свідками і самі ще й намагаються задокументувати інших. Ну це такий не типовий випадок. Але це більше вже про пам'ять говорить, про те, як ці події пам'ятають і в різний спосіб. От знову ж таки, усна історія дає змогу це дізнатися. Десь цей хрест ми б не звернули увагу без того, щоб нам хтось розповів, а десь оці назви, як я кажу, ця локальна топоніміка, де ми взнаємо, що це місце називається Жидовські ями. Тобто і це вже говорить про те, що ми приблизно розуміємо, що там могло відбутися, знаючи якусь події з історії Голокосту.